Керівництво Дніпра, взявши до уваги досвід Києва, Харкова та Львова, вирішили зробити електронну картку мешканця. Картка містить інформацію про її власника, що дозволить швидко і зручно користуватися різними сервісами у місті. Ідея створення картки мешканця у тому, щоб перевести низку послуг в електронний варіант. Тестові зразки з'являться вже незабаром і в першу чергу їх видадуть пільговикам. Починаємо з електронної карточки депослуги. Перші послуги, які у нас через iGov надаються, будуть через неї. Долучаємо нові послуги. Можна заплатити за комуналку, наприклад. Можуть пільговики проїхати спочатку, ми міркуємо, метро, потім перші лінії, які саме, так сказати, популярні чи саме потрібні, яких використовують саме більше. І наступні декілька років будемо зараз долучати нові послуги, сервіси. І це все, зрозуміло, дуже великий процес. Це в сенсі, що ми це не міряємо місяць-два, але ми це міряємо менше, ніж рік.